Під волинкою скрипку танцювали турецький брань артисти студії історичного танцю з Одеси. Ми вже 4 роки їздимо на реконструкторські фестивалі, в тому числі ми були в Меджибоші в 2015 році. Ми танцюємо танці Європи, це європейські танці, історичні та народні. Це танці 14-16 століття. Валерія і Ігор Купер займаються декоративною дитячою зброєю в стилі вікінгів, тож самі у відповідних костюмах. Ми відображаємо епоху вікінгів. Це 9 століття, Скандинавія, а саме Швеція, Ісландія. Для дітей дає можливість кожному маленькому учаснику відчути себе справжнім вікінгом. На лицарський турнір з'їхалися учасники з різних міст України. У двобої на ресталищі вони демонстрували вміння володіти мечем і виборювали перемогу. Тот боєць, який набирає 10 балів перший. Постійний учасник лицарських турнірів киянин В'ячеслав Зарубін каже, аби прийти до перемоги, необхідно добре тренуватися. Потрібно оцінювати свої можливості, можливості свого противника, думати, аналізувати. Перед цим потрібно тренуватися. Насправді всі перемоги робляться не тут на ресталищі, а вони робляться в залі. А сюди ти тільки виходиш показати те, що ти можеш, до чого ти був готовий. Брати участь у боях нелегко фізично, каже гість фестивалю Віталій Могила. Сам меч дуже важкий, це по-перше. По-друге, так то, що я спробував на собі, так зване копито, це та залізна перчатка, так звана, яка вдягається на руку. Дуже складно нею працювати, тому що рухливість, по-перше, обмежена, по-друге, вага меча, а ще на тобі обладунки, ну так, на хвилиночку, це, мабуть, що десь до 100, а то і за 100 кіло. Ну, дуже важко. Взагалі-то сам турнір, самі турніри дуже видовищні. Взагалі сам фестиваль дуже прикольний. Окрім смаколиків, танців і лицарського турніру, у перший день фестивалю змагалися ще й лучники. Єфим Городецький на фестиваль приїхав з Нью-Йорку. В Сполучених Штатах проводяться. В Сполучених Штатах проводять подібні фестивалі, але вони не костюмовані. Це в основному мисливська стрільба і люди ходять в камуфляжі. Є тільки одне місце в штаті Техас, там проводять змагання кінних лучників. Я вам скажу відверто, тут мені подобається більше. Це намного більше. В цьому році ми відновили традицію історичного фестивалю, який розпочинаємо, кажуть, сезон, новий п'ятирічний сезон, з яким ми думаємо, що цей фестиваль знову буде самий популярний в Україні, та й не тільки в Україні, тому що сьогодні у нас є гості із Сполучених Штатів Америки, і зо всієї України, і найближчим часом, ми думаємо, і знову до нас приєднаються із Молдови, із Білорусі. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це наші танцори, які сьогодні